Дискримінації чи нетипового ставлення до ромського населення з боку роботодавців Ужгорода немає. Представників цієї громади беруть на роботу до різних організацій та державних установ. На сьогодні з 6-тисячної громади працевлаштовані близько 1000 осіб. Тільки за минулий рік завдяки Ужгородському центру зайнятості офіційно працевлаштувалися 200 ромів. Більшість ромської громади, яку ми бачимо, що вони все ж таки працюють в комунальних структурах, але це правильно. Тому що, якщо немає роботи, а люди все ж таки в пошуках роботи, тобто таке товариство, як АВЕ, КШЕП, ЖЕКи, розумієте, які ще існують, там багато ромів працюють. Складна ситуація із працевлаштуванням для ромів без освіти. Цьогоріч з'явилися 20 нових роботодавців і ще понад 800 нових вакансій. З їхнього числа лише 5% підходять для цієї категорії населення, тому міський центр зайнятості співпрацює ще й з освітніми закладами, де навчаються роми, аби показати перспективу працевлаштування. Коли не мають освіти, то це можуть такі вантажники, прибиральники. Да? Тому і тут ставиться питання, щоб більш престижно, це треба, щоб здобули профіль. Тому що ми проводимо і профорієнтаційну роботу в школах, і зараз наші спеціалісти проводили екскурсії і на підприємствах для дітей, які навчаються в школах ромського населення, де показали, що після навчання вони можуть здобути і навіть в яких учбових закладах міста Ужгорода ту чи іншу професію. Наразі ж одного боку це гостре питання вирішити неможливо, тому за круглим столом депутати Ужгородської міської ради, представники ромської громади та роботодавці обговорюють наболіле.